Частина часу дала збій. Ти падаєш на землю, повністю вкриту туманом. Повітря важке, дихається складно. Жодних слідів цивілізації, жодних слів. Тут ще не існувало людей. Але ти відчуваєш, що не перший, хто сюди потрапив. На землі лежить кістяк. Не тварини, не людський. Щось між. Над головою зависло сонце, якесь надто велике і нерухоме. Воно не гріє, лише дивиться. Ти чуєш звук. Відкривається кратер. З глибини виринає постать, схожа на людину, але без лиця. Вона тягне до тебе руку. А потім ти бачиш на скелі висічене зображення. Це ти. Значить, ти вже був тут раніше. Значить, ти ніколи не залишав це місце. Часу більше не існує.